Доброго дня! На цьому тижні ми надали на YouTube-каналі Банківського клубу два відео щодо ідентифікації. Одне – загальне відео, друге – із інструкцією, як проходити ідентифікацію і роз'ясненнями. І все одно бачимо достатньо багато питань, які задають пенсіонери щодо проходження ідентифікації. І тому я відповідаю на ваші питання, які ви задаєте в коментарях. І це відео посвящається саме відповідям на ваші самі часті питань. І так, поїхали! Саме перше питання, на яке хотів відповісти, кому треба проходити ідентифікацію. Дуже багато пенсіонерів в коментарях пишуть, чи треба мені проходити, чи ні. І так, є дві категорії пенсіонерів, яким треба проходити ідентифікацію. Перша – це ті, хто проживають на тимчасово окупованих територіях або під час тимчасової окупації виїхали на підконтрольну Україні територію. Це перша категорія. Друга категорія – це пенсіонери, які тимчасово проживають за межами України. Все. Інших немає. Йдемо далі. Відповідь на питання. Питання таке. У 70% пенсіонерів немає смартфонів. Пенсіонери мають право не оформлювати собі електронний підпис. Як я і казав, вам не обов'язково оформлювати електронний підпис. Заходите на портал пенсійного фонду. Розробляється пенсійним фондом відеоверифікація, відеодзвінок. Тобто до кінця грудня, до 31 грудня буде розроблений метод дзвінка. Тобто ви будете дзвонити або з смартфона, або з ноутбука, або з комп'ютера. Можна взяти у сусіда, через знайомих, якщо у вас нема смартфонів, і зробити цей відеодзвінок. Інструкцію щодо відеодзвінка ми надамо, як тільки вона з'явиться. На даний момент відеодзвінок в розробці. Йдемо далі. Питання. Консульські установи знають, що у них повинна бути відповідна особа по роботі з пенсіонерами, які тимчасово мешкають за кордоном. Наприклад, в Гамбурзі про це чули вперше. Ні, в консульських установах нема відповідальних осіб, а в консульську установу вам треба звернутися і запросити у них документ, який підтверджує факт проживання вас в Гамбурзі за кордоном, за такою-то адресою. Все, більше нічого не треба. Консульство може саме надати в українські органи цей документ, або ж надати вам оригінал до цього документа, а ви самі вже його підв'язуєте через пенсійний фонд або відправляєте листом на пенсійний фонд для вашої ідентифікації. А також ви можете пройти відеодзвінок, який зараз в розробці. Далі. Дію-підпис можуть отримати тільки ті, хто має ID, паспорт або загран. Багато пенсій мають такі. Знову ж кажу, що не обов'язково проходити через Дію верифікацію. Дочекайтеся відеодзвінка. Налаштування можливості дзвінка – це буде набагато проще. Йдемо далі. Питання. А як можна відкрити личний кабінет в пенсійному фонді, якщо пенсіонер знаходиться на непідконтрольній території? Розумію, що ви не зможете відкрити, але скоро буде розроблений відеодзвінок, по якому ви зможете провести свою ідентифікацію. Йдемо далі. Моїй мамі 84 роки. Вона не понимает, какую кнопку нажать, чтобы ответить на звонок. Что такое интернет и YouTube, она вообще без понятия. Откуда такой человек может узнать о такой информации? Тем более, находясь в отдельной деревне, где магазин за 3 километра, какой бардак? Ну, по-перше, вашій мамі не треба проходити ідентифікацію пенсіонерів, тому що вона знаходиться на території України. Я б на початку відео розповідав, що кому треба проходити. Тим, хто знаходиться за кордоном, або тим, хто знаходиться в окупації, або ті, хто виїхали з окупації. А ваша мама знаходиться на підконтрольній території України, тому їй не треба проходити ідентифікацію. Йдемо далі. Підкажіть, будь ласка, а якщо проживають на окупованій території і отримують пенсію на картку Приватбанку, то ідентифікацію не потрібно чи все-таки потрібно? Ви самі відповіли на своє питання. На окупованій території, значить, треба проходити ідентифікацію. Йдемо далі. А Ощадбанк не підтвердив ідентифікацію, заходив в відділення, говорять, що тільки через касу. Що ділять? Да, ідентифікація проходить, також можна пройти в відділення Ощадбанка. Через касу це значить, що у вас повинна бути картка, і ви повинні просто ввести пін-код в касі. Що значить, що ділять? Відкриваєте карту в Ощадбанку, підходите до каси, кажете, я хочу пройти ідентифікацію, проводите карточку в терміналі, вводите пін-код, все, ідентифікація пройдена. Йдемо далі. Автор, при всім уваженні, но нафіга ви посаджуєте людей на це дурне недозрозуміння діє? Є же варіанти фізичного посещення відділення банка. Я не підсаджую не дію, але
ви кажете, посещення фізичне, а тим, хто знаходиться за кордоном, а тих, хто знаходиться в окупації, як їм пройти посещення відділення банка? Одні як не прийти. Тому уряд розробив варіант дії. Я не підсаджую, а просто надаю ту інформацію, яку надає уряд. Друзі, якщо все ж таки у вас будуть ще якісь питання, пишіть в коментарях, будемо намагатися відповідати. Але я пропоную вам все ж таки дивитися дуже уважно ті відео, які ми надаємо. Тому що я так розумію, що ви дивитесь відео частинами і не дивитесь ті частини, в яких розказується про якісь деталі. І потім задаєте дуже багато питань, відповіді на які є вже в відео, які ми надаємо. Всього найкращого.